Дитині потрібна наша допомога. Єгор – наймолодша, четверта дитина у родині. 25 серпня йому буде всього 5 місяців. Діагноз – гліома, тобто пухлина зорових нервів обох очей. У 3 місяці в малого трохи випнулося одне око. Сьогодні, розповідає мама, він вже не бачить. Медики зазначили, що пухлина перейшла на мозок. Толчок був після прививки АКДС. На второй день у нас немножко выпучился глазик. Мы сразу обращались к врачам, и нам поставили диагноз внутричерепное давление. Мы его лечили, но через месяц пошла реакция такая, что очень быстрая. Поэтому нам делалось МРТ, проводили консультации хирурги, нейрохирурги и окулисты здесь на Мечникова. Родина Єгора Чепурного шукає іноземну клініку для лікування, адже вітчизняні лікарі, за словами пані Наталі, у випадку її сина на хіміотерапію не наважуються. В консультативній поліклініці обласної лікарні імені Мечникова дали направлення до Інституту нейрохірургії імені Ромоданова в Київ. Там, каже Наталя, отримає відмову у лікуванні, фахівці мають зазначити причину. За кордоном цей документ необхідний для надання допомоги. Фінансово багатодітна родина не впорається, тож відкритий збір коштів. За попередніми підрахунками, на операцію та курс хіміотерапії потрібно близько 300 тисяч євро. Ми почали збір, який непідйомний для нашої сім'ї, і тому звертаюся до людей, просьба допомогти нам в цьому фінансовому положенні. Ми хочемо просто спасти нашого малыша.